Доброго ранку, 7.30. На Суспільному телебаченні «Поділля-Центр», випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Уночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Ознак алкогольного сп'яніння у водія не виявили. Подробиць поліцейські поки не повідомили. У Хмельницькому за ніч виявили двох нетверезих за кермом. Дорожньо-транспортних пригод патрульні не фіксували. Правила дорожнього руху в обласному центрі водії порушували 42 рази. Службу 102 за ніч викликали 41 раз. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 9 дітей, усі хлопчики. Найбільший малюк народився з вагою 4 кг 150 грамів, вага найменшого – 1 кг 500 грамів. 48 хворих на кір на сьогодні перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, половина з них дорослі. Повідомляє головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Та додає, хворіють не щеплені в дитинстві дорослі. Я вам хочу сказати, що з початку року ми не відмічаємо, щоб зменшилась інтенсивність захворюваності. Я б сказала навіть навпаки. Захворюваність зростає, тому що я спілкуюся з спеціалістами, інфекціоністами районів області. І на початку року, у нас дуже активно рік розпочався, ми відмічаємо зростання госпіталізації хворих на кір. Якщо в минулому році в нас перехворіло десь до 600 хворих на кір, то вже з початку року, тільки за 3 тижні, ми прийняли 154 хворих на кір. Оксана Піддубна каже, в Хмельницькій лікарні перебувають місцеві жителі та 20% пацієнтів з районів, які перебувають у важкому стані. 53% ліфтів багатоповерхівок у Хмельницькому відпрацювали свій термін у 25 років. В обласному центрі нараховується 1300 ліфтів. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, після гарантійного терміну проводиться обстеження ліфтів та надається експертний висновок щодо його подальшої експлуатації та обслуговування. Якщо ліфт не може далі експлуатуватися, то дається негативний експертний висновок. І, відповідно, після цього експлуатуюча організація його зупиняє. Якщо ліфт підлягає ремонту, в експертному висновку прописують, що саме треба в ліфті зробити, замінити, щоб ліфт далі працював. Минулого року обстежили 300 ліфтів, у 126 зробили капітальний ремонт. На це з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень, каже Василь Новачок. То були різні капітальні ремонти, десь то замінювали редуктора, десь замінювали канати, десь двигуни. І відповідно на всіх, практично на всіх ліфтах було продовжено термін експлуатації десь на 2, десь на 3, десь на 4 роки, після чого, після закінчення цього терміну експлуатації, знову ж таки проводяться експертні огляди. Цього року на ремонт ліфтів з бюджету міста виділять 5 мільйонів гривень. У цю суму також закладені кошти на проведення експертного обстеження ліфтів та проектно-кошторисну документацію, каже Василь Новачок. В разі потреби додаткового фінансування питання виноситимуть на сесію міської ради. Учасники боксерського турніру у Хмельницькому пам'яті Євгена Кужельного сьогодні продовжать змагання. У чоловіків сьогодні півфінали. Сьогодні ж о 14-й годині, повідомляє президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков, паралельно з турніром Кужельного серед молоді в Хмельницькому розпочинається і чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат. Другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат розпочинається сьогодні о 14-й годині. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, участь беруть дівчата 2004-2005 років народження. Це спортсменки з Тернополя, Києва, Одеської області та Хмельницького. Чемпіонат триватиме впродовж 2 днів. Ефір каналу «Поділля-Центр» продовжить «Твій ранок». Я передаю слово своїм колегам, а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.